За даними міської ради, на оформлення картки тернополянина подали документи 47 тисяч осіб. Однак отримали її ще не всі охочі. Через технічні причини, пояснюють у міській раді, картки не встигають надрукувати. Тернополяни можуть, вони або зараз на даний етап ще розраховуватися за діючим тарифом готівкою, або виготовляти картку тернополянина, або третій варіант – купити електронний проїзний квиток. Тобто є три варіанти, наразі діють, всі три вже діють, валідатори в громадському транспорті встановлені, і валідатори працюють. Деякі тернополяни вирішили не виробляти файну картку, бо вважають її впровадження дискримінацією тих, хто не живе в обласному центрі. Кажуть, не розуміють, чому ці люди мають платити більше. Думаю, що це сегрегація. Ну, чим гірші люди, ті, що живуть у Вінниці, від тернополян. По-моєму, то обман. Спосіб зароблення грошей. Ще немає. Ми подали оформляти, але ще нам поки що не оформили. Ну, сказали, що вона поки що не дуже діє. Хіба в аптеках. Ну, надіємося, чекаємо. А ви бачили, в громадському транспорті є ці валідатори для оплати? Поки що я не бачу ані в одному транспорті, ніде ще немає. Ну, правда, тільки що кондуктор, вона говорила, якщо маєте карту тернополянина, то покажіть, будь ласка. У більшості маршруток уже встановлені валідатори для безготівкової оплати, однак пасажири рідко оплачують проїзд карткою. Водії кажуть, одна-дві людини в день. Рідко. В день може бути один, два, три, більше не може бути. Постанову платять готівкою? Так. Окрім цього, перевізники додають, що систему оплати варто вдосконалити. Зараз валідатори розміщені біля водія. Він має керувати транспортом і одночасно видавати пасажирам квитки. Шофери переконані, у години пік робити це буде дуже складно. Коли вільна дорога, то можна використовувати, але коли час пік, багато транспорту, велике накопичення людей, то водій не встигає. Ну, таке робити, бо потрібно і графік, і дорога заповнена, і здачу дати, і безпека руху. Зараз зима, слизько, сніг, ожеледиться. Цьогоріч оплата проїзду за допомогою картки тернополянина коштуватиме стільки ж, як при розрахунку проїзним чи готівкою. Однак наступного року тарифи для тих, хто не має картки, таки піднімуть. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.